Наталя Кускова кілька років поспіль щеплюється від грипу. Не зробила виключення і цьогоріч. Говорить, вакцинувалася і від COVID-19, і від грипу, тому що працює з дітьми. Хвора людина наражає на небезпеку не тільки себе, а й тих, хто поряд з нею. Я розумію, що це не 100% захист, і, можливо, це мене не забезпечить від повністю і не захистить від того, що я можу захворіти, але вважаю, що мій імунітет зміцниться. Я вважаю, що можна зробити щеплення, тому що лікування буде набагато дорожче, ніж саме щеплення. Цього року в Україні циркулюватимуть 4 штами грипу, говорить імунологиня Миколаївського центру первинної санітарно-медичної допомоги номер 6 Тетяна Цимбал. Це знайомий нам H1N1, H3N2, це віруси грипу А, штами вірусу грипу А, і штами вірусу грипу Б, Пхукет і Вашингтон. Вакцинація від грипу здійснюється раз на рік від усіх штамів. Її можна робити одночасно з щепленням від COVID-19. Одна на одну вакцини не впливають, каже Тетяна Цимбал. Цю вакцину можна робити в один день навіть з вакциною проти ковіду, тільки в різні кінцівки. Це вже давно описано, перевірено експертами американськими, ізраїльськими, європейськими експертами. Якщо щеплення від ковіду безкоштовне, то вакцину від грипу пацієнт має придбати сам. За словами сімейного лікаря Миколаївського центру первинної санітарно-медичної допомоги номер 7 Степана Нєдова, приблизна вартість таких медикаментів – від 150 до 550 гривень. Найважчою реакцією після такої вакцини може бути анафілактичний шок. Перед вакцинацією кожна людина має прийти на огляд. Існують абсолютні та відносні протипоказання. Є тимчасові медичні відводи, а є постійні. Абсолютні протипоказання, що стосуються грипу, це алергічні реакції на курячий білок, тому що вакцину створюють на основі курячих яєць. І важкі алергічні реакції на введення однієї з доз постгрипозної вакцини. Що стосується відносних протипоказань, це загострення хронічних захворювань, інші гострі алергічні захворювання. Тобто після лікування ми цих людей можемо, за певних обставин, щепити. Щеплюватися можна з 6-місячного віку. Першочергово це рекомендують робити маленьким дітям та людям, що старші 60 років. Провідні фахівці нашої України рекомендують ІОЗА, рекомендують вакцинувати дітей з 6-місячного віку. І все доросле населення. Тобто люди повинні розуміти, що сьогодні треба захищатися, і крім вакцинації, надійної імунопрофілактики від грипу, від ковіду, від інших вакцинокерованих інфекцій немає. Володимир Степанов, Юлія Філімон, Євген Сержук, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.